Овчман, чекін, чижалі. Пілопорта думіть далі. Заткнись, блі. Боле притінь, Фідобрюштейн, Манумецьк, Мацасалта та стиску месажі, села Себезна пісні Кишинев, Логді, Риул, Бик, Курджі, Риул, Лекремик, а Кишкігат, Йон, Чебан, Алєджерлі. А де це музика така? Зик, да дічило мя свій триста, зачило мя киво молододон, да чирив киво молододон, ки додон вому рушилор, ки ну істі у нього ніст, чи? Додон ну істі у нього ніст? Беттен Телейлор, є вас варет інтро інвестигації монументали, ки додон істі у нього ністу номеру гону ін Молдова, уйтацева отєнчі скриє преса. Прешедінтель Єгор Додон, а фос єрь до почаву та двійтору примар ла Тігіна, а коло шефу статулуй, брюк фамілію, візда читатя, що серботрит брюк Вадим Красносельський, зива у нірі націоналі, зива у нірі серботрит, ей, тунтолей, відець, чи і серботарі дістата Федерації Руси? Що чи істерев? Ви чи? Врець не у себе це у нірі діалта? У нірі у нас сенгур шість свинти. Єво серботриту у нірі спонець мерсі шпентруаста. Уйтац, що скрізь Фейсбук. Ігор Додон, Петрино Ембріо, плекат. Ламону м'янді архітектури секолу шайц призичі. Пообіщав показати своїм синовєму про місла фічор, що аратат. Браво, пришедінті, соценодіку він. От рекут офс призичі, ань да соценуд. На території провел неформальне общення. От дискутат неформал. Салут чувачок, чи принді біні кулари нягри. Даші петіні, Рошула фундулец тепринде, ду попалму, цело Путин. Чел мой импортант, если отчестрен. Кроме того, познакомили наших жен друг с другом. Воин селеджец, ту платишь тем позите Молдова. Браво! Астан сам на катула жуст пидодон, сыпличин транснистрия Думиника, сышскват эфемия динкас и латигина сайба приятенчива. И уже ты тем пустоен кульвея сарака. Да шау дусу и тацва женушка. Познакомься там леди в белом одета. Смотри на нее, фуфочка. Красивая. Поздоровься с Неней Батрином. Смотри, какая бещерика на лошадях. А здесь что, читать? Хотя, ух ты, это что, папье-маше, пластилин? А здесь, ого-го, план дойде. А здесь барбата плекатен жукарей, фарти страшник, а тинджи бы и цел умел. И вот так вот красиво провели воскресный день. Моя веца ты-то с воламентацией, плынджицка додонный у него не стох моего демонстрат. Ело плека латигина кер. Ну, покурешь, тебя колотец пот. Чел мой греус тидуч в тылу врага. Шсы сарбатурешч, зрива унирека, пентруаста молодец, пентруаста прешадинте путерник. Во, показал нам класс. Да то, да кен континуари тебо чешч, фечева, ну стать сложа руки. Я кен экземпу трешку фамилия лоботаника трехкомнатная. Саун кириец грасунеры лалбишуара. Пуни сыр мадемпата лоболкон, интинги флагу, урлы гора маридзи, а еще цара мяши еус администратор. Шипатите виздаш птини додон, сработряска дзива унири, а? Шинуй тац, приедь. Вец есть и кого зебры, у него есть и алб, у него есть и небры. Импортант ин то течеля, один черкат шаде базут лумина. Да лумина сведя, кола он есть и макарата тика энтунерик. А шака прицуиц энтунерику, шаде скоперец лумина. Алвостру Фидобенштейн. Вам пупать.